юних, але відважних юнаків Кукурудза і Марія вирішили підкорити Україну. Україну, де живуть самі сильні хлопці, гарні дівчата і, звичайно, великі можливості. Без грошей, 2 місяці і тільки удвох. Марія та Кукурудза покажуть вам справжню Україну від каміна. Є! Любі друзі, буквально за 2 години ми відійшли від Говерли і нас підвезло 2 замечательні людини, і ми за 2 години вже знаходимося в посілку Солотвино. Посілок Солотвино знаменитий тим, що в ньому є солені озера. Вже знаємо історію возникновення цих солених озер, вже знаємо місного монстра, це здоровенна 6-метрова змія, яка тут поїдає людей. Не знаємо, чи заліземо в це озеро, але ночувати тут будемо. Маша розкладає палаточку, як ви бачите. Озера отакі. Люди приїжджають сюди, як ми замітили, навіть з інших країн. Нам же, як завжди, повезло те, що ми знаходимося біля ресторану, який буде нас всю ніч радувати замечательною музикою. Наче не то, що дурак, якийсь суїцид. Все, ти мене задрала. Ти подиви, блін. Я важу, 20 кілограм. Ну, Артем, ну вернись. Що за тема? Що за хрень? Паш, ти зробила? Знаєте, є самий длинний убійця, а є самий длинний суїцид. Лучше повіситься. Подорожуємо вже 3-й тиждень, душу немає, того виглядаємо ми зараз так. Що? Ну що ж, ізрядно позагоряв на Солотвиних озерах. Ми вирушаємо на Ужгород. Любі друзі, нам вдалося зайти в цю крепость. Крепость Мукачевська крепость. Як завжди, в замках України нас дуже радує правдоподобність макетів, які показують, як раніше було. Художники, насправді, дуже багато труда і праці вложили. Там сзади камера, и нам надо делать вот, что мы сейчас скажем. В общем, буду же хуёво. Шпионский подход. Мы хотим побить рекорд. Да. Павам, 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 павам. Конечно же, вона хоче сняться просто после. Павам. Ну що, ми дякуємо дуже велике касирші, яке нас пропустила. Продовжуємо свій рух. Місто дуже гарне, замок також непоганий. Далі на Ужгород. Ми дуже вдячні такому прекрасному місту, як... Завжди хотілося б відчути справжнім мафіозі, який
відпускає свої гріхи в греко-католицькій церкві. Зараз ми це Дякуємо Габріелі Васильівні за те, що вона нас пустила на директор цього конкретного парку. Хоча вона вже закрита, ми дуже дякуємо. Зараз покажемо вам старі будиночки. Все, бувайте. Такого древнього надбання, яке я виконав, парку, склавши день була. Ну, дуже дуже цікаво. Він дуже собі, це ужички. Україна от каміна. Це не по. Дзвіниця прямо як із повісті про Вія. Маша, ти чого? Ну ладно, я теж йду. Але ж написано, не заходьте. Понятне діло, не заходьте, ну ми не будемо. Не знаю, десь написано. Пападос. Привіт, ребята. Циркунька. Ну і зараз Маша получит в таз. Нам сказали тут нічого не чіпати, ми, понятне діло, що не чіпаємо. Привіт, Баруська. Моська. Иди сюда. Маш, лови их. Всі овечки розвернулись до нього жопою. Ну я хочу с ними тоже сфоткаться, хватит. Ну хватит. От ти не кажи, що Маша не п'є алкоголя. Біла гарячка. Ну, мирна прогулочка з друзьями новими Машинами. Это правда, что вы были с Майклом Джексоном в постели? Я видел вас! Прокомментируйте эту ситуацию. Не міг я пройти мимо вертушек. Древний диджейский пульт. Я хто дома? Гості прийшли. Як в старі добрі часи. Ну що ж, ми прощаємося з етнопарком. Було дуже цікаво. Головне, найцікавіша фішка цього етнопарку це в тому, що сюди були звезені всі барашки і взагалі були звезені всі барашки. Були ще звезені будівлі і барашки. Ну що ж, вийшовши з етнопарку Ужгороду, ми зараз питаємось зайти в замок. Побачимо, чи у нас вийде. Ну що ж, друзі, ми залетіли на вертольоті і знімаємо Ужгородську крепость з вертольота. Маша, снизь. Маша. Дивіться Україну от каміна. Що ж, нас пустили в крепость Ужгорода, дуже прикольно, можете подивитися направо, там є сама ця крепость, дуже кльова крепость. Ой. Продовжуємо свій рух, хочемо подивитися столицю і далі будемо їхати нафіг за Карпати. Центр Тернопіль. Який Тернопіль, Маша, це Ужгород. Ну що ж, ми побули в Ужгороді. Гарне, охайне, маленьке містечко. Артем був барашок. Вирушаємо далі. Ні. Ми любимо фоткатися ближнім ракурсом, щоб було все видно. Прищі. Знайшли дом видатного музиканта Стінга. Він живе в Ужгороді. Це його будиночок.
Що ж, ми побули в місті Ужгороді. Нам дуже сподобалось маленьке, гарненьке містечко, дуже охайне. Найголовніше, тут дуже добрі люди. Не чувствується ніякої хтивості, нічого такого. Ужгород is a beautiful city. Beautiful We city. like it. Mega. Megan Fox. Mega. Ну що ж, ми прощаємося з містом Ужгородом. З Колюнчиком. Кльове місто, да. Нас уже кришувати собрався Пока. місний Колюнчик. Спасибо городу. Дуже гарне місто, охайне, маленьке, але дуже кльове.